Прогноз погоди на суботу, 29 липня. Схід сонця 5 година 26 хвилин, захід 20 година 30 хвилин. Місяць у Теразах, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 13,4 в Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 38,3 у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 29 липня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненнями. Вночі та вранці – грозові дощі, вдень – без опадів. Вітер північно-західний від 6 до 11 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а вдень плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 19 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 30 градусів.